Друзі, усіх вітаю. Ефір 24-го каналу триває. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду буде багато цікавого та актуального. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин з вами працюю я, Анастасія Наріцина. Закликаю традиційно доєднуватися до нашого YouTube-каналу. Шукайте 24-й, підписуйтеся, якщо досі цього не зробили. І я буду вам дуже вдячна, якщо будете поширювати наші відео, писати коментарі, ставити лайки, аби просувати наші вирізки із ефірів, і таким чином більше людей будуть отримувати якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і додам, що сьогодні на території так званої Росії їхній день. Я сподіваюся, що він останній. Всі, мабуть, сподіваються, українці так точно. І ось там вони начебто щось починають святкувати. Вже Путін вийшов зі своєю першою промовою, почав, як завжди, з нагород, нагороджувати людей, там що-то за труд, як завжди. Але при тому жодного слова ні про Каховську трагедію, жодного слова ні про Білгородщину, ну тому що це неважливо. Це, в принципі, Росії не стосується. Хоча всі ми знаємо, що саме Російська Федерація і стоїть за підривом Каховської дамби. Але давайте ми поки що про Росію менше будемо говорити, поговоримо про Україну, про наших захисників і про наші теперішні перемоги. Знаємо, що Збройні Сили України повідомили про звільнення села Новодарівка. Воно розташоване саме на межі Запорізької та Донецької областей. Запорізька бригада ТРО повідомляє, що звільнення цього селища сталося ще 4 червня. Численні спроби ворога повернути населений пункт під контроль, які тривали декілька діб, не мали успіхів, повідомляють у бригаді. Крім того, Сили оборони України звільнили також і село Сторожеве Донецької області, яке перебувало в окупації з березня 2022 року. Операцію зі звільнення провела 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Як це було, давайте з вами послухаємо. Операція почалася приблизно о 5-й ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переламити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки. І потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка 50 осіб особового складу ворога, і 4 рашистів було взято в полон. Ну, ось почули ми про успіхи наших героїв. Ми їм безмежно вдячні за те, що вони зараз роблять. Деокуповувати селища, міста – це надзвичайно важко. Ми маємо з вами розуміти, наскільки це дійсно пекло, яким втрати несуть наші військові, якою ціною даються сантиметри нашої землі. Але по-іншому ми не можемо, ми маємо звільнити усю нашу територію від цієї нечисті. Ну і крім того, крім ось цих 2 селища, про які я вже сказала, напередодні, 11 червня, саме Сили оборони звільнили іще 2 – Благодатне та Макарівку, що на Донеччині. Сили оборони Таврійського напрямку офіційно підтвердили звільнення села Благодатне і повідомили про взяття в полон ще 6 окупантів. Про звільнення населених пунктів також повідомила і заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона також додала, що наші військові просунулися вперед на Бахмутському напрямку і на півдні нашої держави. Тим часом військові також і відзвітували і підтвердили звільнення Нескучного, що також на Донеччині, яке розташоване поруч із цими населеними пунктами, про які я вже сказала. Встановили там жовто-блакитний стяг, і командир 7-го окремого батальйону АРЕЙ Української добровольчої армії, македонець, його позивний Грищук Олександр, розповів деталі звільнення цього села та також поділився планами на майбутнє. Послухаймо. Відчуття гордості за батальйон, гордості за наших бійців, що зробили все для звільнення української землі, відчуття задоволення тим, що ми досягли. Звичайно, є і смуток за загиблими. Кожен з них загинув як герой. А емоції? Я не звик проявляти емоції. Це заважає справі і може навіть зашкодити. Так, штурм був не з легких. Протидіючі підрозділи ворога переважали нас і в кількості, і мали тактичну перевагу, тому що знаходились в обороні.
але вони програвали нам у мотивації, у вірі в нашу справу. В цілому ворог, звичайно, чекав на наш наступ, але, як зізнався полонений, вони чекали на техніку. Деморалізував їх саме наш опір, саме те, як ми провели цю операцію, і деморалізували їх. Тоді вони почали відхід. Потенціал рухатись далі, звичайно, є. Бійці готові продовжувати вибивати і гнати окупантів з нашої землі. Але ми з вами, друзі, повинні розуміти, що радіти зарано, і потрібно про усі наші успіхи військових, які, можливо, ви десь від когось почули, дізналися, тримати при собі, дотримуватися інформаційної тиші, тому що ось тільки офіційна інформація, офіційно підтверджена, тільки тоді ми її можемо публікувати. Ну і з приводу цих селищ, то чи можуть вороги зараз контратакувати і пробувати відбити їх далі, ми будемо зараз про це саме і говорити з нашим військовим експертом. З нами на зв'язку Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Про деокупацію наших населених пунктів хотілося б від вас почути більш розгорнутий аналіз щодо звільнення цих територій. І ось дійсно, це напрямок контратак, чи можна говорити, що це вже по суті повноцінний наступ наших сил? Найважливіше, що ми зараз маємо розуміти, це те, що ми наростили достатній воєнний потенціал для того, щоб поступово звільняти наші території і громити російські війська. Оце дуже важливо. Чи це вже потенційний контрнаступ? Давайте ми дуже акуратно будемо підходити до таких визначень. На цю хвилину, суто з воєнної точки зору, це така собі розвідка боєм. Що має за мету розвідка боєм? Зрозуміти, які сили і засоби у противника є, а також заставити рухатися їхні тили. І в цій частині оці перші контрнаступальні штурми є більш ніж достатніми і більш влучними. Я не маю ні найменшого сумніву, що стратегія звільнення наших земель є дуже точною і якісною. Але разом з тим пам'ятаємо, що чисельний потенціал і далі залишається на користь противника, і ми не маємо права на помилку, бо життя нашого солдата безцінне. У цій фазі російсько-української війни наша перемога буде характеризуватися трьома словами: терплячка, терплячка і ще раз терплячка. Ми бачимо, що сили оборони діють невеликими мобільними штурмовими групами на бронеавтомобілях. Вони, от, зокрема, самі про це розповідають у своїх відео. Тобто ми дотримуємося тієї тактики, аби зберегти життя наших військових. Однозначно, і тут маю сказати кілька слів про цей зараз дуже велетенський хайп, що от, мовляв, ми там втратили один танк «Леопард», кілька машин «Бредлі», як так можна було робити, чому не кидали стару радянську техніку у бій, а цю не приберегли на потім, правильно усе зробили. Не буває так, що техніка не гине. Нагадаю, що ця техніка кратно переважає за якістю збереження життя військовослужбовців усе ще радянську техніку, котра є у нас на озброєнні. БМП-2 приблизно не витримує конкуренції ні в чому. І з Бредлі за винятком хіба плавучості, але ми добре розуміємо, що плавучість не ті якості, котрі зараз нам потрібні. Життя військовослужбовця безцінне. Так, звичайно, бойові завдання треба виконувати, але ж ми розуміємо, що волює людина. А Жуківщину ми собі не можемо дозволити як таку, це поза межами людяності. Десь і в тому числі оці дуже очікувані контрнаступальні дії мають деяке уповільнення. Однак гарантую нашому глядачу, що в циклі сухої погоди, котра зайшла і буде тривати до пізньої осені, відбудуться найсерйозніші, найякісніші і найкращі українські військові операції. Треба тільки направду набиратися терпіння. Деокупація Сторожового, по суті, підтверджує наші здогадки про те, що сили оборони рухаються вздовж річки Мокрі Яли по обидва береги. Таким чином, чи може це вплинути на те, що окупанти, по суті, зроблять найближчим часом отрицательне наступлення в цьому напрямку? Усе може бути, вони вже почали це називати новою реконфігурованою лінією оборони, але я не буду вдаватися в дуже глибокий аналіз саме тактичної ситуації. Кожне слово наше розберуть, зрозуміють, що ми задумали, то не треба їм давати готових аналітичних конструкцій. Вдруге, за наше
розмову підтверджу головну власну тезу. Потенціал нарощено. А з огляду на те, що зараз 15 червня буде черговий Рамштайн, де, на моє глибоке переконання, будуть кінцево розставлені крапки на найголовнішу зброю, котра нам потрібна, авіацію і всю зброю до неї, особливо далекобійні ракети, то можемо висловлювати стриманий оптимізм, що ця фаза війни на осінь може набути якоїсь нової якості в частині комплексного звільнення наших земель. Але знову ж таки, давайте не поспішати. З приводу Рамштайну, ви дійсно згадали, 15 червня відбудеться він у Брюсселі, і вже повідомив Олексій Резніков про те, що візьме з собою також і командувача повітряних сил, і що дійсно основне питання – це питання винищувачів та навчання наших пілотів. То виходить, що коли ми можемо очікувати на ці винищувачі? Ну, якщо дуже оптимістично, бо українці показали неймовірну якість засвоєння сучасної техніки, починаючи від систем «Хаймарс», закінчуючи «Мім-104» «Патріоти», то і F-16 будуть освоєні за найкоротший термін, який тільки можливий. Якщо на початок осені машини запрацюють, то це, направді, буде вкрай оптимістично. Але разом з тим наголошу, що коли б вони не запрацювали, це буде добре. Тут, насправді, тільки одна деталь. Кількість цих машин треба якнайбільше від 36, тобто 3 ескадрильї, а бажано 3 повноцінні авіаційні полки, авіаційний полк – це 60 машин, і зброї, і ще раз зброї до них. Бо сама машина по собі нічого не важить, якщо вона не має відповідного ракетобомбового навантаження. Пане Петре, хочу ще з вами поговорити про терор, який чинять російські окупанти на нашій землі. Ми бачили і бачимо досі наслідки того, що вони вчинили з Каховською ГЕС, а тепер вони підривають дамби на річці Мокрі Яли на Донеччині, ми вже про неї згадували. І речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень сказав, що на хід бойових дій підрив ось цих локальних дамб, воно дуже не впливатиме. Чи дійсно це невелика перешкода для ЗСУ? Це взагалі не перешкода. Нам треба зрозуміти, що те, що не вдалося до цього відчайдушного акту тероризму, у воєнній частині вони нічого не досягнули і не досягнуть. Вони живуть викривленою реальністю Другої світової війни і вважають, що ми, українці, будемо чинити такий самий акт самогубства, як свого часу вчинили радянські солдати, штурмуючи правий берег Дніпра. Там утопилося тисячі людей, трупи доплили аж до Запорізької гідроелектростанції. Ну, хто ж так у наш час буде воювати? Чи будуть точкові застосування легких човнів із силами спеціальної операції? Там вони і були. Вони так робили свою роботу. А основні дії зі звільнення наших територій будуть відбуватися на суходолі, на твердому ґрунті. Танки «Леопарди» важать до 75 тонн. Це неймовірно багато. Ми ж добре усвідомлюємо, що таку машину немає жодного логіки саджати чи на баржу, чи інші плавзасоби, чи наводити понтони. Це мегазручні цілі. Але з іншого боку, вчинивши цей акт геноциду, бо він таким саме є, вони показали, що вони повністю готові на будь-який сценарій нищення українців як таких. А зрештою нічого нового. Голодомор влаштували саме вони, безпрецедентне явище геноциду в людській історії. За вашими оцінками, чи можливе за нинішніх умов масштабного підтоплення великих територій форсування Дніпра нашими силами оборони? Я щойно це все розтолкував і пояснив. Форсування Дніпра в такому режимі, як бачать вони, тобто багато плавзасобів рухається через Дніпро, це навіть не то, що учорашній, це неприйнятна тактика. Все буде точково, філігранно, акуратно. А деякими силами і засобами, то ми це залишимо для наших військових. Про Кенбурзьку косу також цікаво почути, тому що знаємо, що вона відрізана від материка, і з'являлися відео, що росіяни забралися звідти геть, техніку вантажили. Те, що ворог покинув, чи все-таки покинуть Кенбурзьку косу, які позитивні моменти для нашого боку? Найперше треба дочекатися офіційного підтвердження цього тактичного відходу. Я людина абсолютних фактів. Тобто будемо мати підтверджені, оголошені нашими державцями ці дії, от тоді і будемо аналізувати. Суто теоретично, якщо таке сталося, то, звичайно, десь у бік наш артилерія, яка там стояла, однозначно вже не буде завдавати дужкульних ударів. Взагалі, будь-які жерти доброї волі росіян вітаються і ще раз вітаються.
Сьогодні головне управління розвідки повідомило, що у тимчасово окупованому Армянську, що в Криму, росіяни готують до евакуації представників окупаційної адміністрації і місцевого населення. І через теракт на Каховській ГЕС процеси виробництва на заводі «Кримський Титан» вони порушені до критичного рівня. Водночас росіяни, відомо вже, ми, мабуть, більше тижня про це точно говоримо, що росіяни замінували цей завод і можуть вдатися до того, що все-таки підірвуть його, коли Збройні Сили України будуть наближатися до Криму. Ми маємо бути готовими до цього, чи все-таки вони не наважаться вчинити такий злочин? Підемо від протилежного. Ну, вони ж наважилися підірвати гідроелектростанцію, то чому вони не можуть підірвати завод? Знову ж таки, у них класична тактика мислення злочинців. Якщо, умовно, крамничку, яка дає прибуток, не можна взяти під контроль, то його в обов'язковому порядку треба знищити. Таке явище, як тактика випаленої землі, придумали московити ще в часи Лівонських воєн, це далекі 16 століття, за правління Івана Грозного, котрий уперше зробив кидок до Балтики і спробував там ті вікна у той бік рубати. І тоді вони вже це робили. А зрештою, якщо розуміти, що вони походять від татаро-монгольської орди, то татаро-монгольська орда також вдавалася до подібних учинків. Вони зазнають стратегічної катастрофічної поразки, і сам факт мінування цього заводу є ознакою, що вони розуміють, що Крим неминуче буде покинути. А якщо так, то треба завдати якомога більшої шкоди. Я би вкрай серйозно ставився до таких кроків. Просто згадаємо з приводу Каховської ГЕС, ще повідомляли з жовтня минулого року про те, що дамба замінована, що дійсно окупанти можуть вчинити такий теракт. Зараз ми повідомляємо всьому міжнародному суспільству, що замінований завод «Титан», що вони знову ж таки можуть його підірвати. І при тому, що на холодильному обладнанні підприємства використовується близько 200 тонн технологічного аміаку, і у випадку вибуху на заводі ось ця аміачна хмара, вона може піти і, зокрема, на Туреччину, на інші країни Європейського Союзу. Яка повинна бути реакція ось зараз, в цю мить? Та ніякої реакції не буде. Давайте будемо тверезими реалістами. Всі міжнародні організації мертві, підкреслюю, мертві. ООН – неробочий інструмент, ОБСЄ – неробочий інструмент, і навіть Червоний Хрест – також неробочий інструмент. Єдине, що по-справжньому можуть нам допомогти наші союзники – це надати якомога більше зброї. Допоки Карфаген не буде зруйнований, допоки режим Путіна не буде знищений, а сам Путін не зателепається десь там на якомусь ліхтарі у Москві, допоти вони чинитимуть оці акти вандалізму. Вони показали це все, починаючи ще з Ірпіня, Бородянки та інших зґвалтованих, знищених міст. То що від них можна очікувати в якійсь людяності чи гуманності? Не буде. Тим, кому вони вважали визволеними, стріляли у спину, бо вони вирішили відправитися на правий берег Дніпра на човнах. То що від цих нелюдів можна чекати в якомусь режимі? А хто може уплинути? Ну, можливо, китайці б уплинули, бо такі китайців Росія боїться, і в першу чергу Путін. Чи вони на цей крок підуть? На мій погляд, ні. Китайцям вигідно, щоб лінія розмежування була заморожена в такому вигляді, в якому вона є, бо це буде серйозним колективним програшем Заходу. Бо це означатиме, що можна починати авантюру із Тайванем. Світ рухається до каскаду великих воєн, малих чи середніх. І росіяни випустили оцю скриньку Пандори як таку. Давайте ще до ситуації на фронті. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляла, що окупанти переміщують свої найбільш боєздатні частини з Херсонського напрямку саме на Запорізький та на Бахмутський. А наскільки вони справді боєздатні? Бо раніше була інформація, що, зокрема, на Херсонщині там мобілізовані, вони не зовсім доукомплектовані. Чи можуть вони дійсно допомогти зараз на Запоріжжі і на Бахмутському напрямку? Частині боєздатності, знову ж таки, не вартує противника недооцінювати. Російська Федерація завжди мала таку компоненту, котра називається призовна армія. Тобто навчити людину користуватися автоматом Калашнікова, РПГ-7, пістолетом Макарова і кидати кілька гранат, вони завжди зможуть. А розуміючи, що цього стрілецького низового озброєння в них сотень тисяч на складах, а у своїй психології вони вмирали, вмирають і будуть вмирати за Путіна, за величіє, за родину, то цей потенціал ще доведеться перемолоти. Чи треба вивчати якість військ противника? Однозначно так. Чи рівень якості у порівнянні з минулим роком суттєво знизився? Беззаперечно. Але знову ж,
чисельність ми не можемо скасувати. І стійкість їхньої оборони таке на цю хвилину ще має якийсь сенс вартості. Нам треба думати про такі якісні розвідки боєм, які вже є по факту, і як це все розвивати надалі. От та саме так я би дивився на цю проблему. А от, зокрема, те, що вони переміщують з одного напрямку на інший, чи свідчить це про те, що у РФ немає підготовлених резервів, які б вони могли зараз, по суті, просто підкинути і на інші напрямки? Ну, не зовсім коректно так ставити запитання. До 20 тисяч особового складу вони таки можуть застосовувати в Україні в частині заміщення того, що ми вибиваємо у середніх показниках упродовж 4 тижнів. Але разом з тим десь і має право на життя думка, що якісних сил у них немає. Але ми вже утретє сьогодні повторюємося з вами у розмові, що чисельність скасувати не можна, а воювати вони будуть, і стійкість їхнього управління ще доволі висока. Спостерігаємо за тим, як йде системна робота по знищенню складів з боєприпасами, а також штабів. І загалом за тиждень мінус 15 складів БК та 10 баз окупантів. Чи можна припускати, що ось таке відпрацювання – це саме той етап, який дасть нам змогу просуватися на Токмак із подальшим виходом на Мелітополь чи Бердянськ? Я не буду вдаватися в деталізацію, хто, куди і як буде рухатися. На мій погляд, це шкідлива стратегія викладу інформації саме у такому режимі. Маємо говорити тільки про загальні речі. Чи вибивання логістики є корисним? Однозначно так. Саме Херсонська операція показала дієвість логістично-вогневого зажмугу. От у цій частині хочу загостритися на дуже цікавому кількісному показнику. За весь час війни середньотижневі показники винищування артилерії противника складали у межах 55 установок на тиждень. За минулий тиждень 180. Це неймовірно багато, це дуже хороший, якісний показник. Це саме стосується протиповітряних систем, це саме стосується реактивних систем залпового вогню. Ну, звичайно, не авіації, як армійської, так і стратегічної. Про що це говорить? Ціле покладання з нашого боку суттєво зросло. І це може тільки вітатися. Направду, саме у винищенні тилів і лежить філософія нашої поступальної визвольної стратегії. Вона укотре загострює увагу, і даруйте, що так часто це говорю, але вважаю, що це дуже важливо. Терплячка. Оце філософія. Справжня. Пане Петре, я хочу вас запитати вашої думки. Вчора РДК виставили відео, так, на якому вони спілкувалися із полоненими, яких їм вдалося взяти. І вони запитували, чи або ви здаєтеся в полон, повертаєтеся потім до Росії, або ж ви можете доєднатися до російського добровольчого корпусу. І ось один полонений вагнерівець із Самарської колонії, він відмовився повертатися додому під час обміну і виявив бажання приєднатися до складу РДК. На вашу думку, чи доцільно і правильно давати ось таким людям, які вже воювали на нашій території, які вже вбивали українців, по суті, другий шанс і спробу відбілитися? Ну, може, не про відбілення іде мова. Як на мій погляд, правильніше буде говорити, чи доцільно застосовувати такі сили з боку тих росіян, які там не підтримують путінський режим. Скажу так. Будь-який хаос, який буде запрацьовуватися на території противника, вітається однозначно. Чим більше там буде страху, паніки і, найголовніше, розколу між ними самими, тим краще. Але, знову ж таки, щоб це явище стало масовим і воно по-справжньому було корисне, вона має перерости у партизанську війну. Нагадаю, що партизанська війна доцільна і справжня тільки тоді, коли її підтримує власне населення. Армія УПА воювала з 1942 по 1959 рік, а може і ще далі буде дискусія, коли упали останні криївки. Поки що я не бачу ознак того, що російське населення готове чинити масовий спротив власному режиму. Плюс перехід одної такої людини теж, направду, нічого не доводить. Якби умовно у полон здався механізований батальйон чи батальйонна тактична група і в повному складі почали здійснювати рейди на території Російської Федерації, оце вже дійсно можна було би казати, що такі напрямки мають право на життя. Поки що це все точково. Чи воно корисне? Однозначно так, але не в тих масштабах, які би нам були потрібні.
Із приводу ініціативи російського міністерства оборони підпорядкувати собі усі приватні військові компанії, Пригожин вже категорично відмовився, сказав, що нічого підписувати не буде, але от сьогодні стало відомо, що спецрозділ Кадирова Ахмат таки підписав контракт із Міністерством оборони РФ. Що це взагалі відбувається? Навіщо вони це роблять? Жабо-гадюкін, тобто боротьба жаби і гадюки. Там наростає протиборство між вежами Кремля, і одна з веж намагається іншу поставити на місце. Тобто, що його намагається упорядкувати цього Пригожина. Чи це йому вдасться, на мій погляд, ні. Пригожин почав уже будувати свою альтернативну політичну кар'єру, як на мій погляд, не без санкцій Путіна, бо Путін у такий спосіб відбалансовується між вежами Кремля і намагається сам себе зберегти, чи це йому вдасться. Покажемо. А в частині там підписав Кадиров, чи щось не підписав, та не важить. Та й взагалі нам це цікавий процес виключно з аналітичної точки зору. А в загальному підсумку розуміємо, вони всі нам вороги. І немає значення, яке буде обличчя московського імперіалізму. Путінське, пригожинське, шойгівське, кадирівське. Їх треба нищити. Єдино правильний висновок у цій частині. Пане Петре, тут вам з вами цілком згодна. Вам спасибі за інформацію і дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був із нами на зв'язку. Ну і, друзі, з приводу Херсона хочеться з вами поговорити, тому що ситуація насправді там залишається критичною. І вже відомо, що станом на ранок сьогоднішнього дня рівень затоплення у Херсонській області, він знижується, знизився до позначки 3 метрів 29 сантиметрів. А у Миколаєві вода за ніч знизилась на 6 сантиметрів. Що говорять у Херсонській ОВА? Про те, що триває ліквідація наслідків підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, і станом на зараз вода продовжує відходити. Якщо порівнювати із вчорашнім днем, то на сьогодні рівень зменшився на 64 сантиметри. У воді залишається 46 міст, селищ та сіл, 32 на правому березі та 14 на лівому. На звільненій території затоплено понад 3800 будинків, а на правому березі вдалося витягнути з водяної пастки 2743 людини. З них 228 – це діти. Ну і також тільки з Херсона евакуювали понад 2000 містян. А от з приводу Лівобережжя, то там ситуація насправді для нас повністю вона невідома, тому що ми з об'єктивних причин не маємо доступу до тимчасово окупованої території. Але говорять в ОВА, що там ситуація насправді критична. Росіяни блокують і самі не проводять ніякої евакуації. До того ж, вони заважають рятувати наших людей, відкривають вогонь прямо у спину літнім людям, малобобільним людям, ну і взагалі тим волонтерам, які допомагають рятувати людей. Однак рятувальна операція нашими силами, вона триває також на лівому березі, і звідти вже вдалося витягнути 112 людей. Як це все саме відбувається, звісно, що ніхто не розповідає, бо не можна такого говорити, але при тому ми намагаємося усіма способами дістати і врятувати наших людей. Ну і, як я вже сказала, дійсно, російська окупаційна влада мало того, що відкриває вогонь у спини цивільним, то вона також не пропускає представників ООН до тимчасово окупованої частини Херсонщини. Попри оголошення росіян про допомогу та евакуацію потерпілих, ООН не отримала доступу для допомоги українцям, повідомили у суботу, зокрема, заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань, пише Associated Press. Ну і я пропоную вам подивитися коротке відео з Лівобережжя Херсонщини, що там відбувається, яка нині там ситуація, ми далі будемо говорити із нашою гостею. 9 июня, село Кардашинка, сделаю вам відеоотчет маленький. Людей становится все больше и больше, из них есть дети. Вот. Лодок не хватает. Сколько смогли, столько вывезли людей. Так как есть, уже больше 60 осіб. Есть лежачие люди тоже. Вот. Якось так. Вода вроде бы трошки уходит, но пока не так, как хотелось. Це просто жах, люди просто неба.
рятуються, хто як може, і дійсно, ну, я не знаю, як це описати, те, що окупанти не дають можливості навіть вижити тим, хто хоче це зробити. І зараз, як і обіцяла, долучаємо до нашого ефіра нашу гостю. Ім'я та прізвище ми не називаємо з міркувань безпеки, тому що людина перебуває в окупації. І, звісно, про те, що відбувається на Лівобережжі, ми зараз і поговоримо. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, що ви можете взагалі розповісти про евакуацію? Яка ситуація на лівому березі Херсона нині? На лівому березі я можу сказати вам про Олешки. Там дуже тяжко і дуже критично. З міркувань безпеки я не буду казати, хто я і що я. Тому що люди, які в окупації, мене зрозуміють. То, що було окупація місяць, це не сравнимо з тим, що переживають Олешки, Голопристані і все інше. По-перше, я хочу сказати, що ми думаємо, що це спрямований геноцид людей, які знаходяться на лівому березі. Ніхто не де, ніяких там червоних хрестів, ООН, кацапів, ніхто нічого того не бачить. Якщо хтось і рятується, то це тільки місцеві волонтери, це місцеві люди самі, рятуючи своє життя, рятуючи своїх тварин, рятуючи те, що можна врятувати, тому що у нас в Олешках є місце, де вода не була, не підступила, і люди вивозили туди лодками тільки на сушу самі. МЧС їхнє, славутне, воно тільки грабує те, що ще не пограбувало. А саме цікаве, що до того, як це все трапилося, вони покрали і повивозили всі лодки, забирали примусово. І це було з моєї особистої точки міркування, що це було все сплановано. Вони знали. Вони знали, що вони будуть робити. Вони не змогли нас убити, закатувати. Вони хочуть тепер нас потопити. Вони, от, зокрема, навіть не оголошують евакуацію і не проводять, бо була інформація, що тим, кому дозволяють начебто виїхати, обов'язкова умова мати російський паспорт. Хаос, повний хаос. Інформації куча різної, але що то є правда, що неправда, то я не можу того стверджувати. Перші дні, кого вивозили, з ними нема зв'язку. Зараз кажуть люди, що тих, яких евакуювали на Раденськ, пропонують їм їхати на Скадовськ, але там, кажуть, завертають, бо Олешки закривають на 40 діб із-за карантину. Я не знаю і не можу стверджувати, як воно і далі. Я своїх рідних евакуювати змогла на правий берег. Тому зараз інформація у мене тільки та, що я маю. Більше я сказати не можу, придумувати не можу. Те, що знаю, те й кажу. Кацапам ніхто не вірить. З приводу геноциду, який вони чинять на наших територіях, зокрема зараз на Лівобережжі, я читала в мережі також інформацію від місцевого волонтера про те, що вода поступово починає сходити і важко про це говорити, але є люди, велика кількість, які затонули, які не змогли евакуюватися і яких, в принципі, окупанти і навіть не намагалися рятувати. Це правда. 9 червня люди, які змогли достатися до селища Праві Солонці, коли вони туди зайшли, то це були чоловіки, вони не змогли розмовляти без сліз, тому що люди лежали вже мертві на кришах своїх дахів. Це правда. З приводу того, що вода сходить, не сходить, у вас є якась інформація, як людям вода зараз? Вода сходить, але вчора був ливень, і в тих саме більше постраждалих районах, це район Хуторище, він розсадник, це район Рибхоз, там вода стоїть. Вода стоїть до 2,5 метрів десь. Не те, що біля річки, ще під водою. І ви повинні розуміти, що ті люди, які старі, які не змогли вибратися на кришу, вони плавають просто в хатах трупи. І ще плавають. І скільки їх таких, ніхто не знає. І, будь ласка, перестаньте запрошувати нашого Рищука. Він просто нічого не зможе сказати про місто, бо йому ніхто не вірить і не довіряє.
З приводу міжнародних організацій, те, що ви говорили, що немає ніяких дій, і ми бачимо, що і окупанти не допускають навіть представників ООН для того, аби вони допомогли людям. Як ви скажете, чого не вистачає? Можливо, як ми можемо з правого берега допомогти, бо знаємо, що наші сили оборони працюють так, що... Води, їди, очищування. Зараз, розумієте, ті скважини, що були глибокі, їх вже теж не можна використовувати. Зараз впаде вода, буде страшна проблема в тому, що там нема пити чого, нема їсти чого, все затоплено. Люди, як були в трусах, так і вискочили ті, що змогли вискочити. Допомоги від них, я не знаю, хто на то чекає. Якщо реальні історії, то їх дуже багато, навіть в інтернеті. Як приїжджали ті окупанти і просили бабусів і дідусів поїхали, вони не їдуть. І я хочу, щоб вся Україна почула, що Лівобережжя так страждає, тому що ми любимо Україну і всім серцем чекаємо Україну. І вони нас знищують за це, розумієте? Сальдо так само ми бачили, як записував відео, так, це цинічне, де все без паніки, у нас все в порядку, люди працюють, але люди тонуть у воді. Вони їздять, піаряться, і так само окупанти, пропагандисти показують, що начебто там триває евакуація. А вони когось взагалі евакуюють, чи тільки своїх тих колаборантів і тих, хто йдуть на співпрацю з ворогом? Ви знаєте, спочатку, коли це все трапилося, були різні там інформації, що евакуюють тільки з російським паспортом, потім евакуюють тільки дітей і жінок. І з того, що ми бачимо, все відбувається хаотично. Куди вивезли людей перших? Хтось каже, що десь позакривали там в Железному порту і Скадовську, і не випускають, і не дають зв'язку. Ви повинні розуміти, що у нас зараз там в Олешках є зв'язок наш, а кацапський зв'язок, чи вони його глушать, чи він там ліг, ми не знаємо. І зв'язку там, де вже окупація йде, вони, тому що в Скадовській їх дуже багато. Щоб ви розуміли, в Скадовській людей, які їх евакуюють, зустрічають ФСБшники, видають зразу по 10 тисяч рублів, потім з ними проводять розговори. Хтось казав, що рвуть наші паспорти, дають їхню бумажку. Я того не знаю, я того не стверджую. Як воно відбувається далі? Я не знаю. Зв'язку з ними, з тими людьми, більшість нема. Нема. От всі пишуть, як зв'язатися, але чітко відповіді ніхто не дає. Всі ці списки евакуйованих теж збирають люди. Прості, нема влади. Там нема зовсім влади. Я не знаю, що вони. Ви повинні розуміти, що багато трупів плаває також їхніх і солдат. Тому що, наприклад, 7-го числа, коли люди плавали, забирали наші трупи, звозили, казали, що ми бачимо кацапів, але їх ніхто не брав. І я так думаю, що може вони і Олешки тому так тримають, що вони розуміють, яка там степінь страху і біди. Щоб люди не побачили і не почули, як це вони завжди роблять. А ось ці трупи, які збирають і звозять, вони їх десь ховають, чи щоб про це ніхто не дізнався? Чи, в принципі, люди, ось так з ними і живуть? Люди самі організовуються, є такий у нас лікар. Я знаю, що він навіть це в Фейсбуці розпространяв, що були трупи і повинні були там ховати десь у нас в центрі в Олешках. Чи було то, чи ні, я не знаю, я займалася цими днями тільки іншими справами. Вибачте, я не скажу того. Mm-hmm. Але ця інформація була навіть в інтернеті. Він писав про цифру 300 чоловік. А чи правда, чи ні, я не стверджую і не кажу. Я вам дуже дякую за цю надзвичайно важливу інформацію, тому що світ повинен знати, що коїть Росія на наших територіях. Це масовий геноцид, це злочин, який от вони намагаються приховати. Але я вам дуже дякую за цю правду. Ви, будь ласка, бережіть себе. Ми розуміємо, наскільки це небезпечно, ваше включення в ефір. Але я вам дякую за всю правду, яку ви нам розповідаєте. Я нагадаю, ми хочемо чути в Україні, що Лівий берег... Теж ми є з вами, що ми не там якісь колаборанти і всі співпрацюємо з кацапами. Ви повинні розуміти, що ми чекаємо і чекали, і досі чекаємо.
І дуже-дуже сподіваємося, що скоро всі зустрінемо. Обов'язково зустрінемося. Вам також дякуємо. І весь Лівий берег нехай чекає Збройні сили України. Вже скоро прийдуть, обов'язково. Я нагадаю, що з нами була громадянка України, людина, яка тимчасово переживає в окупації. Вона розповіла нам про геноцид, який коїть Російська Федерація на наших територіях, про те, що вони замовчують ось це масове вбивство українців. Тому ми з вами маємо розповсюджувати цю інформацію, аби світ знав про те, що вони роблять на наших територіях. Тому що вони намагаються показати якусь роботу, якусь евакуацію, що все в них під контролем, що все в них там добре. Але ми почули ось з уст людей, які там проживають, які це все бачили на власні очі, які це все чули від своїх знайомих, від рідних, про те, що там коїться. Там коїться жах. Але те, що Лівий берег Херсона повинен також знати, що ми їх не покинемо ніколи. Ми будемо допомагати, як тільки можна, намагатися рятувати людей, евакуювати, перевозити. Це надскладно і наднебезпечно, тому що окупанти розстрілюють людей прямо у спини, розстрілюють усіх – цивільних, військових, волонтерів, всіх, хто їм трапляється на їхньому шляху, тому що вони бояться, що дійсно, можливо, військові Збройні сили України зможуть якось туди потрапити, аби допомогти людям. І люди наші ризикують життям заради України. Тому, друзі, розповсюджуйте цю інформацію, знайдіть ось це включення, виріжте його з ефіру і надсилайте усім знайомим, надсилайте в Твіттер, надсилайте за кордон, аби весь світ знав про ось цей масовий злочин, який вони роблять на наших територіях. Як там говорили, що це може бути ще один Маріуполь, ще одна Буча. Це може бути набагато гірше, тому що люди просто, не вміючи вплавати, не маючи змоги піднятися з ліжка, вибачте, просто про такі речі дуже важко говорити, але ми маємо їх врятувати, врятувати навіть нашими з вами словами і поширенням ось цих відео, ось цієї правди. Зараз ми йдемо на коротку перерву, далі зустрінемося в ефірі, ви не перемикайтеся.